Я встигла побувати в усіх батальйонах на фронті. Тобто я пройшла всю лінію фронту. І в кожного батальйону бачила їхні умови, бачила їхні окопи, бачила їхнє озброєння. Я вже мовчу про те, що, в принципі, я була рядовим батальйону Азов. Коли це ще не була Національна гвардія, коли це був добровольчий батальйон МВС. І зараз я стикнулася просто з такою шокуючою ситуацією. Зараз фронтовики, добровольці батальйонів МВС не проходять переатестацію в міліції. Проходять тільки невелика кількість осіб, які передають на переатестацію. Так само добровольці МВС фактично не проходять в лави нової патрульної поліції, проходять тільки одиниці. В мене є купа заяв людей, які пишуть про те, я знаю, я їх бачила, вони були на фронті рік, півтора, і зараз вони не можуть інтегруватися в нову поліцію. Це насправді неприпустимі речі. Тим паче, що я тут зауважу, що батальйони МВС, добровольчі батальйони, зіграли просто неоцінену роль в історії України. До речі, багато ще ця роль, скажімо, не визнана. Тому що справа навіть не в тому, що вони тоді, не маючи ні зброї, зброя була в основному трофейна, маючи фактично лише силу духу, вони пішли напередок і повели за собою армію. Але це ще було не все. Батальйони МВС зіграли дуже серйозну роль, щоб в Україні не було громадянської війни. Справа в тому, що добровольчі батальйони МВС пішли як майданівці, пішли так і міліціонери. А ви пам'ятаєте, яка тоді була ненависть тих, хто прийшов в Майдан до міліціонерів? І саме те, що вони пішли разом, це вдалося переступити. Не полилася кров по всій країні. І тепер дика просто ситуація. Ті люди, які насправді вважали, що вони повинні стати основою нової реформованої міліції. Їм говорили, до речі, що вони стануть основою нової реформованої міліції, їх просто викидають на вулицю. У мене цілий перелік заяв, де йдеться про те, що хтось не добрав бали. Вибачте, він півтора року на фронті сидів. Хтось не пройшов комісію. Причому, чому не пройшов, їм не повідомляється. Є тільки вирок, що вони не придатні для захисту України. Тобто півтора року на фронті були непридатні, а в мирних умовах вони непридатні. Насправді це злочин. Це злочин проти держави України, тому що це злочин проти захисників держави України. Тому я звертаюся до Хатіди Канаїдзе виправити цю ситуацію. Добровольці батальйонів МВС просто повинні бути інтегровані в сучасну поліцію. І я вважаю, що відповідальні за це шкідництво повинні понести покарання.